5 серпня дніпровські правоохоронці вишикувалися на фестивальному причалі. В урочистому заході взяли участь підрозділи обласного підпорядкування, курсанти Університету внутрішніх справ, а також патрульні. 23 працівники поліції отримали так звані права, тобто подяки від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Ще близько 400 поліцейських дістали відгуки від начальника управління поліції Дніпропетровщини, начальника СБУ і прокурора області. Правоохоронці кажуть, за час існування нової поліції кількість вуличних і тяжких злочинів зменшилася на 12%. Однак були і втрати серед захисників порядку. Загиблих при виконанні службових обов'язків вшанували хвилиною мовчання. Після урочистого шикування гості та винуватці свята оглянули імпровізовану виставку озброєння. На ній представили як снайперські гвинтівки, так і всім відомі пріуси. Також вправність демонстрували кінологи, а своїм інвентарем похизувалися вибухотехніки. Представляємо управління КОРД, корпус оперативно-раптової дії в Дніпропетровській області. Основні операції – це ж вооружені преступники, це заложники. Зараз багато оружия в місті, чуть ли не кожен день слідство мероприятие, оперативне изъятие оружия. В неділю несколько раз оружие изымается. Наші сім'ї всі знаходяться в місті, всі ми живемо, тобто не за кого прятаться.